Маємо оперативну інформацію зі сходу України. Вночі терористи тричі із градів обстріляли українські позиції в районі Дебальцевого. Ситуація зараз там вкрай напружена. Напередодні 7 людей загинуло, 16 поранили внаслідок обстрілу бойовиками передмістя Маріуполя. Гаряче було і на Луганщині. Терористи намагалися взяти село Трьохізбинка. Це за 7 кілометрів від захопленого бойовиками Слов'яно-Сербська. Під Бахмутівкою загинув один український військовий, ще 5 поранено.